початку серпня вулицями Прикарпаття патрулює Національна гвардія. Військовослужбовців залучили до охорони громадського порядку відповідно до наказу міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Загалом по Україні залучили 2000 патрульних, сотню собак та 100 автівок. Як це відбувається на Івано-Франківщині, поцікавились наші журналісти. Готові до служби, хлопці виїздять забезпечувати громадський порядок в різні міста і села Прикарпаття. У нас заступає після довгого перериву, у нас було спільне несення служби, раніше було самостійне, зараз після довгого перериву знову нам вернули назад самостійне несення служби. У нас заступає місто Тиснениця один автопатруль, який буде на автомобілі, це водій старшої машини і один, який знаходиться в групі реагування, і заступає два піших патрулі, які будуть нести службу так само самостійно з начальниками військових нарядів по місту Тиснениця. Раніше військові патрулювали спільно з поліцією, а з початку серпня цього року роблять це самостійно. Згідно розпорядження міністра внутрішніх справ, згідно розпорядження командувача Національної гвардії, військовослужбовці Національної гвардії вже другий тиждень поспіль заступають на службу з охорони громадського порядку в Івано-Франківській області. Наші військовослужбовці. Їм проводять відповідне навчання і окремо, і спільно з працівниками поліції. Допомагає в ньому Національна академія внутрішніх справ. Найчастіше це вони заступають по 3 чоловіка в піший патруль, а також в екіпажі автопатруля по 4 чоловіка, які патрулюють так само, як і Нацполіція, може, ви бачили по місту. А піші патрулі відпрацьовують скверики, дворики, де затрудняється проїхати транспортний засіб, там відпрацьовують більше пішими патрулями парки і так далі. Гвардійцям видають штатну зброю, спецзасоби, а також планшети для оперативнішого реагування. Патрулюють вони 5 днів на тиждень, по 6 годин. Утім, при можливих ускладненнях кількість військових, час їхньої служби та локації можуть змінюватися.